Полудень в Україні. Говоримо про події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. Співробітники Служби безпеки спільно з Генпрокуратурою затримали Михаїла Саакашвілі. Як повідомляє прес-служба СБУ, йому інкримінують сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх діяльності. Зранку до будинку на Костіольній, де живе Саакашвілі, приїхали спецслужби з обшуками. За кілька хвилин туди прибули і прибічники Саакашвілі. Зав'язалися сутички, хтось у натовпі використав димові шашки. Сам же екс-губернатор забарикадувався на даху будинку і погрожував стрибнути звідти. Правоохоронцям таки вдалося його затримати, але мікроавтобус Саакашвілі заблокували його прихильники, повністю перекривши вулицю Трьохсвятительську. У ці хвилини має розпочатися брифінг генпрокурора Юрія Луценка, тож до кінця випуску сподіваємось почути нові подробиці. Події на Костюльній змусили народних обранців почати робочий день із розмов про Саакашвілі. Що говорили з цього приводу і які взагалі плани у депутатів на тиждень, дізнаємось від нашої Олени Зоріної. Вона зараз у парламенті. Олено, вітаю тебе. Що маєш нам розказати? Олю, вітаю. Так, дійсно, ситуацію навколо Михайла Саакашвілі з самого ранку обговорюють у парламенті. У парламенті депутати навіть викликали на килим силовиків, зокрема представників НАБУ, САП, СБУ і генпрокурора. На них чекають сьогодні під час вечірнього засідання. Власне, приводів кілька. Найсвіжіше це, звісно, пов'язане із Михайлом Саакашвілі, його затриманням і вранішніми обшуками. А ще один – це конфлікт між ГПУ і антикорупційним бюро. Історія пов'язана з хабарництвом в Державній міграційній службі. Також обранці говорили сьогодні про бюджет на наступний рік, про кошторис. Нагадаю, депутати планують розглянути вже у цей четвер. І, очевидно, обранці зараз розминаються перед великою дискусією. Найперше – це збереження програм субсидій та енергоефективності або програми теплих кредитів, які були започатковані при уряді Арсенія Яценюка. Для Народного фронту важливо, що в бюджеті 2018 року збережені показники фінансування війська та оборонної промисловості. До сьогоднішнього дня не впроваджений податок на виведений капітал. До сьогоднішнього дня не працює трансфертне ціноутворення. Олігархічна кліка, яка осідлала українську економіку і суспільство. Що людям залишила? Людям залишила мізерні пенсії і псевдореформу. Людям залишила недофінансовану медицину і освіту. І от буквально щойно обранці затвердили угоду з Міжнародним банком реконструкції та розвитку, а також ратифікували угоду про продовження до серпня наступного року спільного розслідування авіакатастрофи малайзійського Боїнга MH17. Трагедія, нагадаю, сталася у липні 2014 року на Донеччині і забрала життя майже 300 осіб. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій в парламенті. Олю. Дякую, Лен, за новини. Це була Олена Зоріна з подробицями парламентського дня. І до подій в зоні АТО. Понад 5 годин тривало бойове зіткнення з диверсійною групою бойовиків біля Луганського, поблизу Світлодарської дуги. Цей напрямок в зоні АТО видався найгарячішим минулої доби. Диверсанти планували провокації в місцях великого скупчення людей, щоб дискредитувати українських бійців. Наші захисники дали гідну відсіч. Щоправда, троє отримали поранення. Ну, а найманці повтікали, лишивши двох поранених і одного загиблого поплічника. На інших напрямках російські загарбники також провокували українських воїнів з мінометів, обстрілювали Кримське, Причепилівку, з БМП та зенітної установки Новолуганська. З піхотного зброєння противник вів вогонь по Пісках і Кам'янці. Україна посіла перше місце у світі за кількістю смертей від вибухів мін, а за забрудненням території вибухівкою – наша країна третя. Цю статистику напередодні озвучив координатор системи ООН в Україні Ніл Вокер. З початку бойових дій на Донбасі на мінах підірвалися 1796 людей. Серед них 238 загиблих мирних жителів і вдвічі більше поранених. Через постійні обстріли і нерозміновані дороги в деякі села біля лінії розмежування навіть побоюються їхати спостерігачі ОБСЄ. Одне з таких селищ – Травневе. Околиці населеного пункту весь час обстрілюють бойовики. У селищі працюють українські сапери. Ірина Баглай побувала там напередодні. Стрельнула раз, другий раз, третій. Я іспугалася, роздетая. Я вискочила на вулицю, гола я і босая, і не знаю, що мені робити. Стала кричати.
Говтавшись від переляку, Валентина Андріївна повернулася на подвір'я і побачила, що лишилося від її будинку. Я прийшла тут усьо груда. Ні туди, ні пойти, ні туди, ні пойти. І на вулиці темнота. Літню жінку від обвалу врятували лічені секунди. Пощастило її сусідам. Вони прокинулися, щойно будинок здригнувся. Я спав. Грохот, потолок упав. Бабушка кричить, чуть його там не привалило. Напрямок на місці обстрілу визначили представники спостережної місії. От був прильот. От по направленню, це виходить, от Доломітне. Доломітне – сусіднє село, захоплене бойовиками. А з іншого боку – Гольмівська промзона. Там укріп район найманців. Звідти вони регулярно пострілюють блокпост військових і саме село. По селу більшості працюється кулеметами. Як ПК, так і ДШК крупнокаліберний 12-7. В нашу сторону працюють. По селу? Да, іменно по селу. Військові ж уже оцінили масштаби руйнувань і пообіцяли привезти будівельні матеріали. Надо точно дані, скільки шестеро і дерева треба. Зал клеенку вашу, щоб, якщо необхідно, накрити, якщо будуть осадки. Ірина Багла, Андрій Костюк, Євген Малярчук із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». ООН планує виділити 187 мільйонів доларів для Донбасу наступного року. На ці гроші закуплять гуманітарну допомогу для постраждалих від бойових дій. ООН планують охопити майже 2,5 мільйони мирних жителів по обидва боки лінії розмежування. Загалом від конфлікту на Донбасі постраждали 4,5 мільйони осіб. Курт Волкер і Владислав Сурков знову зустрінуться вже наступного тижня. Про це повідомив посол США в Росії Джон Гансман. Він наголосив, що попередні 3 раунди переговорів щодо Донбасу були непродуктивними, тож на цю зустріч США покладають чимало сподівань. Нагадаю, спецпредставник США з питань України Курт Волкер і помічник російського президента Владислав Сурков востаннє бачились у Білграді 13 листопада. У Державному департаменті США не певні, що українська влада хоче побороти корупцію. У повідомленні на офіційному сайті Держдепу йдеться про останні події довкола НАБУ. Вашингтону не подобається, що співробітників агентства арештовують, а гучні справи блокують силові структури. У тексті є цитата держсекретаря Рекса Тілерсона. Він заявив, що Україні немає сенсу боротися за Донбас, якщо всередині державу нищить корупція. Держдеп закликав Київ терміново змінити ситуацію і сприяти НАБУ в його роботі. Бійців, які проходять лікування та реабілітацію у Харківському військовому шпиталі, з нагоди Дня Збройних сил України провідали школярі з волонтерами. Цілий місяць учні харківських шкіл власноруч готували подарунки. Військові пообіцяли все забрати з собою на передову. Артем дістав поранення минулої суботи у Верхньоторецькому. Потрапив під обстріл снайпера. Двоє погибших, двоє ранених. Я відділився легким спугом. Та ні, можу, через неділю обіцяють випустити. З трепетом розгортає листа від школяра. Учениці 4 класу Золочівської гімназії Анни. Воїна МАТО. Да, ну приятно, тому що туди приїжджаєш, смотриш на життя, як в другий мір попав. Непривично, коли там приїжджаєш з війни, а тут так нормально все. Після реабілітації я заберу з собою на позицію. Підтримати поранених прийшли учні харківської школи. Бійцям принесли подарунки, зроблені власноруч. Ладошки – це якби всі за Україну. Я хотів би, щоб всі бійці повернулися здорові. Особисто для мене, мені дуже жалко те, що бійці так переживають для нас. Та ладно, переживати, не треба так сильно переживати. Все буде добре. Все буде добре. Победа була за нами в будь-якому випадку. Бійці кажуть, діти приходять часто. Та як там, на війні, не питають. Зате приносять хлопцям обереги, і саме їх наші вояки цінують найбільше. Так обереги, от це все, все це буде передано в батальйон, воно все висить, як ікони в деяких, так у нас от ці всі підділки, рисунки, ці дитячі, нічого не вибрасується, все воно, всі стіни обклеєні такими рисунками. Діти сподіваються, що хоча б у такий спосіб зможуть підтримати українських воїнів, і ті швидше одужають. Світлана Шакера, Анастасія Старовойт, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків. Сигнал СОС із Запоріжжя. До журналістів звернулися мешканці однієї з 9-поверхівок, які вже місяць сидять без тепла. І, схоже, з'явиться воно не скоро. Будинок до мереж підключений, жодних аварій там немає, то в чому ж справа, поїхала з'ясовувати наша знімальна група.
Мешканцям цієї панельної дев'ятиповерхівки не позаздриш. У квартирах холод, сирість і цвіль. Видите, що твориться? Ось це все із-за влаги. Тут все влажне. Тому вони впадають обої, ось все. І там вже починається грибок. Грибком вкриті не тільки стіни і підлога, навіть кімнатні квіти, каже Ірина Бунчук. Батареї холодні досі. І якщо жінка хоч якось гріється газом на кухні, то сусід-пенсіонер знизу змушений економити. Як? Не тільки з них, і вчора, і днем, і вечором, і утром. Одіваємося отак от, читаєш щось. Такий собі льодовиковий період влаштувала людям сусідка з першого поверху. Перекрила стояк опалення і шкурнула на заробітки за кордон. Ключі від квартири нікому не залишила. А згоди на аварійне відкриття замка не дає, скаржаться люди. Ігнорують прохання про допомогу і чиновники. Радміністрація була тут, ті посвіті представителі були тут, писаря були тут. Постояли, поговорили і на цьому ми розійшлися. Юристи кажуть, просто так проникнути до чужої квартири і відкрити вентилі на стояку комунальники не можуть. Але варіант є. Тобто, в принципі, нічого не мішає обратитися балансодержателю в місті з теплопоставляючою організацією в суд і отримати рішення суду, або определення суду о принудительному вході в жилье. Чому ніхто не поспішає дати людям опалення, ми спробували з'ясувати в чиновників. Ті відповідають, про холодні батареї знають. Над питанням працюють. Но все-таки була надежда решить это нормальным путем, то есть найти каких-то родственников, знакомых, друзей, а дальше уже, так сказать, зайти в эту квартиру и запустить отопление. Чиновники пообіцяли нам звернутися до суду за дозволом на злам квартири, а поки що просять замерзлих мешканців ще потерпіти. Сергій Бордюжа, Поліна Спасенко, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер. А в Одесі мерзнуть мешканці цілого мікрорайону. У їхніх будинках досі немає опалення. Напередодні люди перекрили дорогу, блокували її протягом усього дня. Чи допомогло, знають мої колеги. Мікрорайон Шкодова гора на околиці Одеси. 16 багатоквартирних будинків. Поруч нафтопереробний завод. Раніше саме він забезпечував квартири теплом. Але зараз котельня підприємства заморожена. У переносному сенсі заморожені і самі мешканці. У їхніх квартирах лише 10 градусів тепла. У кімнатах сиро, на стінах грибок. Помимо того, что нет тепла, мы еще сидим без освещения, без электроэнергии, потому что все пытаются обогреться за счет электричества. Старое ТП выбивает, и в результате у нас нет ни тепла, ни света. Про те, що може постати така проблема, люди попереджали місцевих чиновників ще в липні. У відповідь раз у раз ті обнадіювали. Опаленням мікрорайон буде забезпечений. Обіцяли в жовтні, листопаді і ось грудень. Чекати більше не сила. Одесити в розпалі перекрили дорогу. Вимагають запустити котельню, пропускають лише маршрутки та екстрені служби. У мене діти боліють вже більше місяця. То одного температура, то другого температура. Приходиться гріти, чим можемо. Весь дом в плесені вже, це нікуди не годиться. На трасі вмить утворюються кілометрові затори. Між водіями та учасниками акції тільки й спалахують конфлікти. Пожалуйста, пропустіть. Ну, я спішу на роботу, вже пропустіть. Давай назад. Я тебе теж говорю, головному. Я тебе серйозно говорю. Ти бачиш, у мене ребенок здесь стоїть. Давай, дуй. На місце прибуває представник райадміністрації. Каже, проблема в столичних чиновниках. Там цілий список центральних органів виконавчої влади. Мовляв, вони повинні дозволити юридично використовувати конфісковану котельню. Должно бути, так сказати, юридичне право. Так і людям що зараз робити? Ну як що, ждати, надіятися. Дорогу одесити блокували цілий день, аж до настання темряви. Сказали, ця акція попереджувальна. Даніл Снісар, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал Інтер. Героїні нашого наступного сюжету вкрай потрібна наша допомога. Наталя – мама двох дітей, зараз чекає на третю. Два роки тому у неї діагностували третю стадію раку. Тоді жінка пережила дві складні операції. Здавалося, хвороба відступила, та нещодавно знову дала про себе знати. Врятувати молоду маму можуть хіміотерапія і операція. Та для цього потрібно знайти щонайменше 180 тисяч гривень.
Уже зовсім скоро вони слухатимуть мамині казки не вдвох, а втрьох. Аліна і Сашко з нетерпінням чекають на братика. Карапуз, братик. Наталя на 30-му тижні вагітності згадує, коли дізналася, що втретє стане мамою, зраділа. Та слідом за доброю звісткою прийшла біда. Лікарі знайшли в печінці метастази. 2 роки тому жінка вже пережила 2 складні операції. Їй видалили злоякісну пухлину. Тепер, коли виявилось, що рак не відступив, перед Наталею постав вибір позбутися дитини і терміново робити хіміотерапію, чи відкласти лікування і народити. Наталя вирішила будь-що зберегти дитину. Спросила, скільки у мене часу є. Він сказав, до 37-ї неділі часу у мене немає. І через 2 тижні, от 12 декабря, у мене роди. Уже, сказали, кесарево, будуть доставати. Передчасні пологи і термінове лікування. Такий компроміс запропонували лікарі. Тепер у Наталі з чоловіком є лише 2 тижні, щоб зібрати 60 тисяч гривень на перший курс хіміотерапії. А таких потрібно щонайменше 3. Включає як оперативне лікування, так і прохождення хіміотерапії. Вероятнее всего, будут добавлены современные препараты таргетной терапии, которые действуют исключительно на клетки данной опухоли. Перспективи при адекватному ліченні на сьогоднішній день дуже хороші. Чоловік Наталі Андрій просить усіх небайдужих про допомогу. Каже, попри все, боротиметься за життя коханої. Побачив перший раз в житті і зрозумів, що все. Влюбився, так. 5 років ходив, ждав моменту свого. 8-річна Аліна на Новий рік подарунків для себе не просить. Загадала одне єдине бажання. Здоров'я мамі. Поліна Спасенко, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Аліні, Сашкові та їхньому майбутньому братику врятувати маму можете і ви. Для цього перекажіть будь-яку суму на номер картки, який ви зараз бачите на екрані. Також усю інформацію можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». В Росії ухвалили чергове табу. Профільний комітет Держдуми підтримав законопроект, який забороняє американським ЗМІ з'являтися у нижній палаті російського парламенту. Це нібито відповідь надії США. Раніше в американському конгресі відмовили в акредитації одному з російських пропагандистських телеканалів. Руський мір дістався Африки. За даними BBC, найманці з федерації, які воювали на сході України і Сирії, тепер подалися до Судану. Там від 2013 року триває громадянська війна. Ймовірно, про передислокацію бандформувань домовився Путін. 23 листопада президент Росії проводив переговори з лідером Судану Омаром Аль-Баширом, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд. Президент африканської країни звинувачують у геноциді і злочинах проти людяності. У ЄС обрали нового голову Єврогрупи. Ним став міністр фінансів Португалії Маріо Сентено. Чиновник обійматиме посаду наступні 2,5 роки. Наразі чинним очільником інституції залишається представник Нідерландів. Втім, уже 13 січня його повноваження добігають кінця. До Єврогрупи входять міністри фінансів країн-членів ЄС. Їхнє завдання – розв'язувати економічні проблеми у євроспільноті. У Барселоні тисячі людей вийшли на вулиці міста з вимогою звільнити з-за ґрат каталонських лідерів. Каталонці кажуть, Іспанія хоче помститися, і це не демократично. Зараз суд розслідує причетність колишніх віцепрезидента і міністра внутрішніх справ регіону до підготовки референдуму про незалежність. Через це політики не зможуть взяти участі у виборах нового голови Каталонії. Обоє вже зареєструвалися кандидатами, голосування відбудеться 21 грудня. Вони не зможуть змусити нас замовкнути, ми не зупинимося. Те, що ми відстоюємо, справедливо, і вони це знають. Їх мають звільнити сьогодні. Ув'язнення – занадто суворе покарання. Вони вже стільки часу там сидять, а ще ж навіть не було суду. Сьогодні Міжнародний олімпійський комітет має ухвалити рішення щодо участі збірної Росії в Олімпіаді 2018. Існує ймовірність, що МОК не допустить команду Федерації до ігор, які в лютому стартують у південно-корейському Пхьончхані. Всесвітнє антидопінгове агентство звинувачує російських атлетів у масовому вживанні допінгу. Торік голова комісії представництва Річард Макларен підготував доповідь, в якій довів, що програму вживання спортсменами допінгу у федерації контролювали спецслужби і органи влади.
Угорщина відкинула план прийому біженців, запропонований Естонією. Згідно з ним, Європейська комісія має визначити, скільки мігрантів може прийняти кожна країна ЄС. А крім того, цей план передбачає передислокацію прохачів притулку між країнами ЄС, якщо держави дійдуть між собою згоди. За проектом Євросоюзу, ухваленим раніше, держави мають надавати притулок пропорційно власному населенню. Погляд Угорщини на міграційну проблему незмінний. Ми вважаємо, що нелегальна міграція небезпечна. Саме через неї Європа зіткнулася з терористичною загрозою, якої ще не було в нашій історії. За останні два роки тут відбулося 27 масштабних терактів. Жителі Амстердама втомилися від туристів та іміджу столиці розпусти. Містяни прагнуть спокою, але на різдвяні свята доведеться приймати тисячі гостей з усіх куточків світу. Як популярність може бути тягарем? Яким хоче бути Амстердам? Дмитро Євчин розповість. Останні 10 років влада намагається змінити імідж Амстердама. Хочуть нагадати про численні музеї Ван Гога та Рембрандта, показати будинок, де жила Анна Франк, авторка відомого щоденника, який викриває жахіття нацизму. У 2008-му в Амстердамі прикрили третину всіх борделів, а від 2011-го почали закривати кафе з марихуаною, розташовані неподалік шкіл. Громадський діяч Стефан Годес мріє, щоб його рідне місто у світі сприймали інакше. Ми будемо раді вітати особливих туристів, я б сказав, досвідчених. Це не заможні, але й не бідні люди, не надто молоді, але й не пенсіонери. Амстердам не хоче перетворюватися на, так би мовити, продукт масового вжитку. Місто має стати особливим. Ми не хочемо гідів з парасольками, які щоразу переповідають іноземцям одні й ті ж самі історії. Стати не таким Амстердаму поки що не вдається. Берт Нап живе поруч зі славнозвісним кварталом червоних ліхтарів. Каже, цей район міста непридатний для життя. Відколи Амстердам почав змінюватися, потік туристів зріс удвічі. Зате до музеїв іноземці не йдуть. Як і раніше, їх ваблять секс-шопи, стрип-клуби та театри для дорослих. У нашому районі змінилося багато крамниць. Приміром, позачинялися всі пекарні. Магазини почали орієнтуватися тільки на туристів. Такі бізнесмени мені більше не сусіди, адже я їм не цікавий з економічного погляду, на противагу юрбам іноземців. А вони їдуть і їдуть, відпочивають, розважаються, влаштовують вечірки в районі, де я живу. Мені це не подобається. Попри це, за 10 років є й свої здобутки. На початку листопада в місті заборонили відомі пивні велосипеди. Туристи після таких турів у Амстердамі напивалися та бешкетували. Торік 6 тисяч містян підписали петицію, скаржилися на гамір та порушення громадського порядку. Зрештою, влада задовольнила їхні вимоги. Я вважаю, що місто має оновити свій зовнішній вигляд та імідж загалом. Адже коли людина приїздить до Амстердама, одразу бачить, тут є питво, наркотики і секс. Усе, звісно, не безплатно. Якщо ми хочемо привабити інших туристів, повинні зацікавити їх особливим історичним характером Амстердама. Щороку столиця Нідерландів приймає по 6 мільйонів туристів. Нині ж місто з населенням 800 тисяч чекає на свого ідеального туриста. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Печеру віком 15 тисяч років знайшли під канадським Монреалем. Вчені вважають, що вона сформувалася під час останнього льодовикового періоду. Підземний хід тягнеться щонайменше на 200 метрів. Та де саме він закінчується, поки що не встановили. Всередині у тунелях озеро. Після того, як печеру вивчать науковці, її відкриють для відвідувачів. Французи скинулися на ремонт покинутого замку на заході країни. 6,5 тисяч людей згуртувалися через інтернет і викупили 700-річну споруду. Адже колишні власники про старовину не дбали і довели її до занепаду. Нові господарі пожертвували з власних кишень півмільйона євро. Вони сподіваються навести у замку лад і подарувати йому нове життя. Щорічний фестиваль соколів відбувся неподалік Абу-Дабі. Показати своїх хижих птахів приїхали представники 100 країн. Традиційно шоу влаштували серед пустелі. Мисливці демонстрували іноземцям ази соколиного полювання. В Об'єднаних Арабських Еміратах сокіл – символ країни. Птахи зображені навіть на банкнотах національної валюти. А для місцевих чоловіків сокіл – показник статусу. Дуже часто пернаті дорожчі за авто чи яхти. Коштує елітний крилатий хижак понад 100 тисяч доларів.
на аукціоні у Нью-Йорку пішов з молотка так званий «Діамант миру». За 6,5 мільйонів доларів його придбав британський мільярдер Лоуренс Граф. Вага каменю – 709 каратів. Його знайшли у березні в Сієра-Леоне. На торги коштовність виставив уряд африканської країни. 60% витриманих коштів влада обіцяє витратити на фінансування шкіл, будівництво доріг і закупівлю систем очищення води. І на цьому я бажаю вам спокійного дня. Зустрінемось о 17:40. До побачення.